Ну і українці стали частіше розлучатися та рідше укладати шлюби. Про це повідомили в Open Data Bot. За даними цьогоріч, одружилися втричі менше, ніж 2022 року навіть, коли відбувся справжній весільний бум, і на 15% менше, ніж минулоріч. А от розлучень, навпаки, стало більше. За половину 2024 року розлучилося 15 578 пар. Це в 1,5 рази більше, ніж минулого року. Найменше розлучалися у 2022 році. Тоді розірвали шлюб лише 7 632 пари.